А перше, все ж таки, питання я хочу поставити пані Наталії Веселовій, з вашого дозволу, тому що я просто хочу, щоб ви нам прояснили, де ми на сьогоднішній день знаходимося в цьому законопроєкті, і дійсно, як член парламенту, як народний депутат, як ви плануєте, як ви прогнозуєте вирішення оцієї колізії про те, що законодавство повинно набути чинності з 1 жовтня, однак поки що ну, не виглядає так, що воно до цього терміну буде ухвалено. Дякую. Ну, Андрій так представив, що я сьогодні виглядаю іменинницею цього заходу. Насправді, дійсно, вже другий тиждень розглядається законопроект про судову реформу. В нього внесено більше близько 5 тисяч правок. Розглянуто близько тисячі, тому можемо прогнозувати, наскільки це затягнеться. Тому дійсно прийняття пакету законопроєктів, які були зареєстровані від уряду, теж відтерміновується. І, власне, 6614 ми повинні були розглядати вчора, але тепер розгляд цих законопроєктів відкладається на невизначений термін. Що стосується законопроекту 6614, до нього теж подано більше 2000 правок. Це пов'язано перш за все з тим, що, на жаль, уряд розробляв цей законопроект, не враховуючи думку парламенту, зокрема, думку профільного комітету. Я хочу сказати, що комітет соціальної політики не багаточисельний, нас всього 7 народних депутатів, але серед членів комітету два колишніх міністра соціальної політики. Я, наприклад, працювала в соціальній сфері 19 років, тому, в принципі, професіоналів у нас достатньо в комітеті, але з нами, на жаль, не обговорювали навіть драфт документу. Тому, коли ми його побачили, були багато якими положеннями законопроекту урядового здивовані, і, звичайно, це викликало певну реакцію у народних депутатів, цим, власне, викликана така кількість правок. Не всі правки були підтримані комітетом, трошечки більше 400 враховані, а більше 1000 відхилені. Я так прогнозую, що коли законопроект 6614 потрапить у зал, його буде спіткати така ж доля, як і законопроект про судову реформу. Я думаю, що теж будуть ставитись багато правок на підтвердження. Не знаю, чи будуть вони підтримані залом, але є, наприклад, для мене принципова правка, якщо вона буде поставлена на підтвердження і провалена, я не буду голосувати взагалі за цей законопроект. Це моя правка і є ще одна, ну, власне, вона редакційно співпадає з моєю правкою, правка депутата Юрія Солов'я, в якій говориться про те, що з 1 січня 2019 року повинна обов'язково бути запроваджена накопичувальна система, тобто другий обов'язковий рівень пенсійної системи. Чому це принципово? Уряд у законопроєкті 6614 вносить багато новел, які, власне, йдуть на погіршення умов для пенсіонерів, причому не лише для майбутніх пенсіонерів, а й для тих, які зараз отримують пенсію. Тобто йде втручання у формулу розрахунку, йде зменшення коефіцієнту стажу, але не надаються ніякі компенсатори. Люди повинні отримувати хоча б щось на заміну того, що вони забирають. Цим, власне, викликана та кількість правок, які вносились. І наша поправка, яка стосується введення другого накопичувального рівня, вона якраз сформована на те, щоб дати громадянам, які зараз економічно активні, які сплачують внески в пенсійний фонд, які сплачують податки, щоб вони отримали хоч якісь гарантії того, що вони будуть забезпечені в старості. Тому що зараз, згідно до діючого законодавства, я думаю, що ми можемо достатньо ефективно подискутувати по цьому питанню,
На жаль, Міністерство соціальної політики не звернуло увагу на цей законопроект. Навіть ми отримали негативні висновки. Але із тих висновків, які ми отримали, я бачу, що взагалі Міністерство соціальної політики не вникало у суть накопичувальної системи. Ніхто не хоче помічати третій рівень, недержавні пенсійні фонди. Якось вони проходять, так, їх діяльність проходить непомічено для більшості суспільства і навіть парламентарів. Я з подивом для себе відмічаю, що багато моїх колег взагалі не знають про те, що у нас є недержавні пенсійні фонди, що вони працюють, що є умови для інвестування. Можна дискутувати про те, чи достатньо інструментів, що заважає розвитку там другого, третього накопичувального рівня. Це все можна дискутувати, але якщо хоча б підняти цю тему. Останні півроку дуже активно обговорюється тема другого накопичувального рівня. Він уже у нас на часі, він передбачений у нас діючим законодавством від 2003 року. Це передбачено законом про загальнообов'язкове пенсійне страхування, але весь час запровадження другого накопичувального рівня у нас відтерміновувалось. І я думаю, що зараз саме той критичний момент, коли хтось повинен взяти на себе відповідальність і нарешті запровадити другий накопичувальний рівень. Я думаю, що в цьому залі зібралися ті, хто і так це розуміє, тому я думаю, що не зайвим просто буде підняти ще раз це питання, щоб воно набуло певної актуальності та розголосу у суспільстві, у ЗМІ, в експертному середовищі, у парламенті, в уряді. І я хочу подякувати організаторам цього заходу, що дійсно приділено цьому питанню окремий час, окрема панель. І я думаю, що ми ще подискутуємо, тому що тут дуже багато спеціалістів цієї теми. І я сподіваюся, що ми залишимо час на запитання і надамо на них.